акція проти спроби влади ліквідувати Смілянський район. Мета цієї акції відстояти і зберегти Смілянський район. Ми запросили на нашу зустріч голову обласної державної адміністрації Романа Боднара. На жаль, він не знайшов до цього часу з нами зустрітися, хоч і отримав, були спроби, так? І отримав він звернення від нас, а до цього він отримував звернення від депутатів обласної ради. У нашому зверненні ми попередили, що в разі неврахування наших вимог ми готові до протестних дій. І наші вимоги абсолютно обґрунтовані. Смілянський район має інституційну і кадрову спроможність забезпечити функціонування майбутнього Смілянського району. Крім того, взагалі весь цей процес формування нових адміністративно-територіальних утворень по областях, він відбувається відповідно до методичних рекомендацій. Так от, у нашому випадку там є чіткий пункт, і ми відповідаємо, власне, я кажу про Смілянський район, трьом критеріям. Цілісність району, мінімальна чисельність 155 тисяч, у нас буде 200 тисяч, і мінімальна кількість населення в майбутньому центрі району – це 20 тисяч. Як відомо, в Смілі мешкає 68 тисяч. Це акція попереджувальна. І ми певний час тут почекаємо пана Романа. Якщо він не приїде, то ми будемо переходити, можливо, навіть до рішучіших дій. Ми просто закликаємо його до здорового глузду і прислухатися до пропозицій жителів Смілянського краю. І, власне, ви хочете діалогу з ним, щоб був якийсь круглий стіл чи якісь наради? Чи... Ми завжди за конструктивну співпрацю, ми за те, щоб донести і предметно обговорити, і, власне, донести йому ті позиції, яких йому, можливо, не доносить товариш Карманник, який сів з мапою і намалював чотири райони на Черкащині без Смілянського району. Я зазначу, що коли ті, хто говорять, що от, власне, не потрібні ніякі громадські обговорення, не потрібні ніякі консультації з громадськістю і не говорять далі про місцеве самоврядування, то вони лукавлять. Тому що крім районної державної адміністрації в центрі району буде розміщуватися районна рада як орган місцевого самоврядування. А я нагадаю, що право на місцеве самоврядування захищене Конституцією. І жителі Смілянського краю повинні відстояти своє право на місцеве самоврядування. Ви хочете саме збереження Смілянського району чи приєднання Кам'янського, Городищенського, ОТГ, Шполянського? Один з варіантів, який є, поділу, який є, і він і сформований в облдержадміністрації, це поділ Черкаської області на 5 районів, з яких Смілянський включає території нинішніх Кам'янського, Шполянського, Городищенського і Смілянського, і центр цього району передбачається в місті Смілі. Ще крім Смілянського, 4 райони, відповідно, Золотоніський, Черкаський, Звенигородський, Уманський. Ви що Городищі, Кам'янка не хочуть приєднуватися до Смілянського району? Я вам скажу, що от сміляни сьогодні вийшли на цю акцію, і вони більше відстоюють, я би сказав так, позицію честі. А жителі оцих районів Кам'янського, особливо Кам'янського, Городищенського, найбільше, що цікаво, зацікавлені в утворенні Смілянського району. Тому що в майбутньому районі буде вторинна ланка медичної допомоги, тобто спеціалізована. Ви уявіть собі, коли жителям нинішнього Кам'янського району потрібно буде їхати в Черкаси за спеціалізованою медичною допомогою через Смілу, в той час, коли б вони могли отримати цю допомогу в Смілі. Або жителям віддалених сіл Шполянського району їхати в Звенигородський район. От ми відстоюємо тут позицію всіх цих жителів. Я не хочу доказувати.
Я знаю, ви теж активно захищали збереження Смілянського району. Які дії до цього вживалися і чому важливо? Ну, дивіться, саме перше, є претензії до обласної державної адміністрації, тому що оце обговорення не було настільки відкрите, наскільки вони його подають. Якщо й обговорювалося десь там в департаментах, то нас, депутатів обласної ради, не залучали. Тобто ми інформацію вже знали, як і більшість громадян, що є такі варіанти із мереж, із засобів масової інформації. Але ж варіантів було два. Все-таки поділ і на 4 райони, і на 5 районів. І є такий експерт Ігор Колюшко, він відстоює все-таки 5 районів, в тому числі і Смілянський. І в чому він бачить плюси і з чим я повністю погоджуюся? Все-таки, якщо місто має статус адміністративного центру, це надає йому певну суб'єктність і все-таки культурний центр, політичний центр. І сюди можуть бути залучені і інвестиції. Це великі плюси для міста. Якщо наше місто по величині третє в області і втрачає цей статус, ми втрачаємо багато можливостей. Тому для нас збереження Смілянського району має велике значення. Ну, ми, депутати обласної ради від Сміли, мали зустріч із головою ОДА. Він ніби пообіцяв підтримку, але вже потім виявилося, що це вже не в моїх силах, не в моїх повноваженнях, долучайтеся до депутатів Верховної Ради. Тому разом із ініціаторами сьогоднішньої акції, з Максимом Соричаном, було підготовлено звернення депутатів і до Рудика Сергія Ярославовича, і до Завітневича Олександра Михайловича. Ми збирали разом підписи і направили. Ці два звернення передали і депутату безпосередньо Рудику Сергію Ярославовичу, і через помічника Завітневичу Олександру Михайловичу через комітети Верховної Ради. На сьогодні мені вже зателефонував Сергій Ярославович, сказав, що він виступив з цього приводу із трибуни Верховної Ради. Пізніше буде відео, почуємо всі його реакції, його ставлення до цього питання. А коли буде визначати долю, от буде чи ні Смілянський район, Верховна Рада, коли це стане? На цьому тижні. Тобто сьогодні в порядку денному немає, можливо, завтра, післязавтра. Ну, можливо ще вплинути на цей процес? Якщо не наберуться голоси депутатів і не проголосують ці зміни, тоді в нас є шанс. Прокоментую коротко. Сьогодні знову акція протесту. Перекрили якусь невеличку дорогу в Смілі. Люди, 15 чоловік, протестують про визначення районів на території Черкаської області, що це буде там 4 райони, як визначили фахівці, експерти, експертні групи і уряд, а не 5 районів і Смілянський в тому числі. Я хочу сказати наступне, що в цьому процесі визначення районів це виключно компетенція форми організації роботи органів державної влади. Це абсолютно не стосується ОТГ, самоврядування, і від цього якість послуг простим людям не змінюється, тому що всі базові послуги будуть надаватися в об'єднаних територіальних громадах. Район – це другий рівень, по суті, там будуть здійснювати функції, якщо будуть створені префектури або загальний нагляд або спільне управління майном, яке ще не перейшло на стадії переходу від районних рад бувших до нових ОТГ. Це функція абсолютно не пов'язана з базовим рівнем, з якістю життя, з послугами місцевого самоврядування. Тому обласна адміністрація в цьому процесі мала тільки дорадчий орган. Рішення про райони приймалися в уряді, але знову ж таки цей протест, він абсолютно не має ніякого сенсу. Не знаю, можливо, це я пов'язую з наближенням виборів і хтось може таким чином намагається проявити свою політичну активність. Але ще раз повторюю, як би були не нарізані ці райони, це абсолютно ніяк не впливає на якість життя простих громадян. Тому що всі базові послуги вони будуть отримувати в об'єднаних територіальних громадах.